Привет всем! Привет. Я Маша. А я Даша. И сьогодні ми будемо знімати мої носки. І в нас вони по колекціях. Перша колекція, друга колекція, третя колекція, четверта колекція, п'ята колекція, шоста колекція і сьома. Я вже і давайте почнемо з першої. Перша вони... Є сірі, отакі сині, такі якісь синьо-сірі, і красні. І в них однакове те, що в них такі візеруночки, сердечка, такі. І тут так само всіх. Подожди. І ще в сірих. Їх чотири пари. От. Друга колекція. Це мої гнізки. Все є тут таке. Дека сам. Давайте я покажу. Вони дуже красиві. Вони ніжно-розові і розові. Це написано Happy Girl. І зірочки. В некоторих містах. Тут теж Happy Girl написано. І такі самі тут. А похожі є такі. Теж ніжно-розові, а носочок темно-розові. І п'яточка темно-розові. І в них такі кольорові сердечки. Така. Синій, червоний, жовтий. І фіолетовий, там багато. Такий самий. Далі у нас отака колекція. Тут їх всього лиш дві пари. Це отакі, якісь розово-фіолетові. І отакі сіро-голубі. І в них однакове теж, в них отакі перпіточки. Тут фіолетове. Тільки в них отак. Дуже красиві. І дуже м'ягенькі. Далі у нас одна пара, це сірі. Такі. Далі у нас пішли колекція з котиками. Я їх люблю. Тут сірі, розові, чорні. Давайте подивимося. На п'яточках, подожди. На п'яточках у них отакі мордяшки. Зараз я вам покажу. Отакі мордяшки на п'яточках. Такими вушками. І отакі лапки. Вони всі різні. На розових отакі. Отакі котики. На сірих такі. Отакі сірі. Так. А далі у нас колекція ще одних. Тільки їх тут теж дві пари. Фіолетових таких і рожевих. І в них отут такі квадратики з сердечками. А зараз Даша принесе ще один пакет. Даша, принеси ще один пакет, будь ласка. А ми ще одну колекцію покажемо. Це отакі в риточку. Зараз ми їх відкриємо. Перші отакі. В них основа розова, а полосочки різні. Другі зараз. І ще один пакет з кусками. Другі отакі. Теж полосочка. І треті отакі. Теж дуже красиві. А зараз підуть хлопчачі.
Перші отакі чорні. Тут вони такі великі. Для багатьох. Там написано щось. Англійську не вчу. За кадром там чую це голоси. Дуже хороше. Далі отакі сірі. О, це чуть-чуть поменше. Такі. Їх дуже багато тут. Я їх навіть не замічав. Далі зимні отакі. Розпочинайся. Покажи все. Покажи, що вони в Україні зроблені. Вже комар. А далі дуже колючі. Отакі. А в чому це все діло? Ага, нога об ногу получается. Ну все. Всім пока. Ладно.